Сьогодні я зустрічаюсь з людиною, яка бачила Чорнобиль на власні очі. Він їхав туди просто на роботу. А як все було насправді, він розповість сам. В то время я работал инспектором государственного пожарного надзора Ленинского района города Николаева и был направлен на штатные плановые курсы повышения квалификации, которые начинались 1 мая 1986 года. Когда выезжали туда, мы точно не знали, что случилось на атомной электростанции. Ну, в общем, понятие мы имели, что случилось что-то непредсказуемое, это авария. И никто, в общем, не зароптал. Мы знали, что нас могут направить туда. И поехали мы на эти курсы. Ігор Сатура – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Перебував в зоні відчуження в травні 86-го року. Зараз пенсіонер пожежної охорони. Нам розказували, в общем, прості і понятні слова об атомній електростанції, об опасності, які можуть там чекати. Коли в'їхали в Чорнобиль, ну, тут уже, в общем, все стало понятно. По вулицям бігають собаки, кури, але людей нет. На станції пожежники займалися супроводом спеціалістів на небезпечних ділянках, відкачували радіоактивну воду з-під реактора, гасили пожежі в зоні та робили заміри, на основі яких складали карту зараження станції. Страху як такого не було. Ми розуміли, що це страшно. Облучення радіоактивне. Ну, у нас були носимі дозиметри. И плюс на группу был прибор, который можно ежесекундно осматривать, то есть местность, и видеть, где надо бежать, где надо просто туда не ходить. Поэтому мы передвигались таким образом. Команда побежали, пробежали какое-то расстояние, дальше более-менее чисто, можно уже идти. Так тривала небезпечна робота. Ігор вже мав виїжджати до Києва, але вночі сталася пожежа. Горели кабеля в кабельных тоннелях между поврежденным реактором и еще действующим. И, в общем, тушили вот эти кабеля, тушили всю ночь. Тушили и та смена, которая пришла нас менять, и мы, которые должны были уезжать. Ну, очень много людей, конечно, на этом пожаре сильно пострадали, опять же, из-за той же самой тяжелой воды. Кабельные тоннели, они были заполнены, ну, скажем так, если ну, по колено в воде, которая как раз вытекла из системы охлаждения реактора поврежденного. Она очень радиоактивная. За цей випадок Ігор отримав першу чорнобильську медаль. За пожар я награждений медаллю за отвагу на пожарі. В общем, може за пожар, може. Чорнобиль – перша та найбільша техногенна катастрофа в історії людства. А головне – несподівана. Захищались ліквідатори як могли. У мене 46-й розмір, а їхав то ли 54-му, то ли 56-му. Ну, а коли туди приїхали, переодівались, виїжджали на станцію в чистій, смену отстояли, идешь в баню, грязное снял, после бани чистое одел, так три раза в день точно переодевались. Ну и респираторы, и все, и мозги. Народное средство – это сухое вино. В сутки надо было стакан сухого вина, желательно кабарне, выпить. Якобы оно выводит. Ну, понимаете, я туда ехал, мне было 23 года. 23. Сейчас 53, да, 23. Поэтому организм был молодой, в молодости занимался спортом, как-то так. Після участі в ліквідації Ігор ще 19 років працював в пожежній охороні, не раз ризикуючи власним життям. Одружений, має доньку і сина. Зараз працює заступником голови садівництва активіст. Любить працювати на природі у саду. Ну, тут головне зараз хобі. Раніше було хобі воспитувати дітей. До сторінки життя під назвою «Чорнобиль» і зараз ставиться філософськи. Героєм себе не вважає. 30 років вже от-от буде. Кожен рік нас поздравляють, тобто з тим, що ми ще живі, мабуть, благодарять, що ми виконали якусь роботу. Це іменно робота, це ніякий не подвиг. Ми пожарні. Пожарний заступив на службу, він вже залишає в стороні, мабуть, всі свої емоції. Ну, помни там, що у нього за спиною, там сім'я, діти. Но тим не менее, він повинен виконувати свій долг. Так ми його виконували.